Мої вітання про головне вже за мить в студії. Я Оксана Гнатишин і новини 2015 від інформаційної служби другого телеканалу. Замах не вдався, але відповідати треба. Росіян, які планували диверсію у Львові, лишили під вартою. Зробимо картинку для російського телебачення. У Львові хочуть провести марш на честь СС Галичина. Бойкот триває, українців агітують забирати гроші з російських банків. Російських диверсантів залишили під вартою. Так вирішив апеляційний суд. Інцидент з потенційними терористами стався ще на початку квітня. Тоді в Львівському аеропорту затримали двох громадян Російської Федерації, у яких при собі вилучили чимало вибухівки. Далі чоловіки зізнались, готували теракт проти одного з львівських кандидатів у президенти. Рішенням Галицького райсуду ще 17 квітня їх було взято під варту. Тепер же їхні адвокати вирішили подати апеляцію та змінити грати СІЗО на заставу. З зали суду повернувся Андрій Фок. Розгляд справи відбувається з порожньою лавою підсудних. Представляє російських громадян лише їх адвокат. Законодавство, певна сторона захисту, чоловіки не порушували. Тим паче громадяни вони іншої держави, тож тримати їх за ґратами не личить. Відпустити під заставу. Але прокурор іншої думки. Як суд першої інстанції, так і, як вбачається, сьогоднішнього засідання суд апеляційної інстанції погодився з нашими доводами, що, власне, виключно міра запобіжного заходу в вигляді тримання під вартою є обґрунтованою та адекватною для вказаних підозрюваних. Зрештою, до позиції прокурора дослухається і суд. Диверсантів залишити під вартою. На волі вони перешкоджатимуть слідству, тим паче постійного місця проживання в Україні в них немає. Ухвалу слідчого судді Галицького районного суду міста Львова від 17 квітня 2014 року про застосування щодо підозрюваного Рущака Сергія Васильовича запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави залишити без зміни. До Львова затримані прибули із Карелії, що на півночі Російської Федерації. Там, кажуть батьки одного з них, родина прожила майже 30 років. Самі ж походять із Львова, а син їхав у гості до бабусі, яка залишилась жити тут. Тому жінка не розуміє, чому суд вважає, що підозрюваний не мав де жити. Так само невідомо їй, звідки взялась вибухівка у хлопців. У мене помер брат рідний. Він їхав, він в відпустку, він має право їздити куди хоче. Він свобідна людина. Що ж він має сидіти вдома? Поїхав до баби, ми кожен рік їздимо до неї. Надалі ж підозрювані у диверсії залишатимуться у стінах львівського СІЗО. У слідства є більше місяця часу для того, аби розставити у цій справі усі крапки над «і». Термін їхнього тримання під вартою спливе на початку червня. За цей час слідство, певен юрист Юрій Зошій, зводитиметься мало не до торгу за термін. Адже вибухівка – це одна стаття, а от мотиви – зовсім інша. За цей невеликий термін прокурорам доведеться довести, що використовувати її мали у цілях диверсії. А от те, що вони громадяни сусідньої держави, ніякого стосунку до справи немає. Будь-якому іноземному громадянину, і громадянин Росії не є виключенням, він відповідає за тими самими законами за злочини, що і недобропорядний громадянин України. Злочин, в якому підозрюють ці люди, є дуже серйозний. Це злочин проти людства і, по суті, це злочин проти держави. І я думаю, що це адекватний захід, прийнятий судом. Тож, якщо провину російських громадян доведуть, то наступні 7, а то й цілих 12 років вони проведуть за українськими ґратами. Андрій Фок, Віктор Сембратович, новини 2015, другий телеканал. А щоб боротися з сепаратистами та зеленими чоловічками на сході України, силовики продовжують антитерористичну операцію. Усіх мирних жителів Слов'янську в четвер закликали не покидати свої домівки. Боротьба з сепаратистами там загострилася. Є жертви серед силовиків та проросійських активістів. Чому антитерористична операція лише нині перейшла в активну фазу? Далі у сюжеті. Все йде за планом. Так, про хід антитерористичної операції на сході України вчора у Львові висловився генерал-полковник Михайло Коваль. Тимчасовий міністр оборони України діями наших силовиків задоволений. А про те, що за два тижні операції результату мало, каже так. Історія, вона розставить крапки над «і». Я вважаю, що в даній ситуації ми робимо керівництво антитерористичного центру дуже мудро веде політику, вона не розходиться з рішеннями, які були прийняті в Женеві. Ми не допустили ні в якому разі втрат серед місцевого населення. Ми не допустили розповсюдження сепаратизму
Тому я вважаю, що операція проходить досить таки вдало і досить таки успішно. Коваль хвалить львівських військових та з гордістю видає, що наші земляки на сході України в антитерористичній операції – головні борці. І більше того, саме армійці із Заходу стоять на передових позиціях. От як себе ці борці почувають насправді, знає легендарний сотник Парасюк. Йому чи не щодня пишуть рідні та друзі львівських військових, аби розповісти, в яких умовах воюють наші хлопці. В останньому повідомленні, показує Володимир, йдеться про те, що солдати готові вже розривати контракти через жахливі умови служби. Вони там реально не мають що їсти, не мають в чому ходити, і велика проблема є. Те, що люди скидались по 5 гривень, ми мусимо розуміти, що українське військо в шалених боргах, і ті гроші, що люди зібрали, це є капля в морі. От, і тому в мене є така позиція, щоб там не казати точково допомагати, а щоб люди в загальному допомагали простим людям. Тобто не давали гроші, а просто там їжу, взуття і так далі. Сотник Парасюк певний, що саме недофінансування є основною причиною неефективності антитерористичної операції в Україні. Нематеріальної, а моральної підтримки для боротьби з сепаратистами не вистачає нашим силовикам, не погоджується колишній міліціонер. І ще підготовки, яка мала б тривати не один рік. Цю операцію не потрібно розкладати на фази, а її потрібно провести один раз, але при тому потрібна підтримка населення, місцевого населення. Зараз я можу зрозуміти цю владу, їм важко. Важко, вони отримали спадок, дуже важкий спадок в тих регіонах. Поки українська влада придумає нові ходи антитерористичної операції, Росія оголосила про початок військових навчань на кордоні з Україною. Боротьба з сепаратистами і зеленими чоловічками не закінчується. Мар'яна Підковська, Юрій Мартинович, новини 2015, Другий телеканал. А поки воюють на Сході, гаряче може бути і на Заході. Львівська молодь 28 квітня хоче провести марш Величі Духу з нагоди річниці створення дивізії СС «Галичина». Але їх закликають не святкувати річницю створення «Галичина». Народний депутат Геннадій Москаль напередодні заявив, що в цей день у Львові заплановані провокації і навіть сутички, якщо молодь вийде на вулиці вшановувати ветеранів-націоналістів. Вже майже 70 років російська пропаганда використовує цю сторінку нашої історії для розпалювання ворожнечі і звинувачує українців в фашизмі. Як відзначатиме Львів річницю створення дивізії «Галичина» – далі у сюжеті. Дистрикт Галичина був створений 28 квітня 1943 року як підрозділ СС Третього рейху. Але галичани швидко зорієнтувалися і використали зброю Гітлера для захисту своєї землі від свавілля більшовиків. Вони не воювали за Третій рейх ані дня, але захищали свої села від сталінських катів. Ми знали вже про голодомори, про те, що радянська влада нищить українців, ми про це все знали. І ми просто хотіли їх не пустити як можна довше сюди на Галичину. На подивигу вояків дивізії пізніше сформувалися підрозділи УН та УПА, але сторінка дивізії «Галичина» залишається козирем в російській пропаганді і нині. Вона була сформована 65 років назад. Командування Вермахта тоді зібрало під своїми знаменами українських націоналістів. Чествування ветеранів дивізії СС проходить з українським розмахом. Трудно повірити, що все це відбувається на Україні. Щороку львівська молодь виходить 28 квітня в вишиванках на марш Величі Духу, щоб вшанувати вояків дивізії. Під націоналістичні гасла з такою ж символікою. Але цього року молодь просять не робити жодних парадів, бо у Львові можливі провокації. Є загальний консенсус і політичних партій, громадських організацій з тим, щоб, скажімо, відмовитися від масових заходів на 27-28 квітня. Скажімо, хто хоче віддати належне бійцям дивізії, він це може зробити в інший спосіб. От, і з тим, щоб, скажімо, уникнути можливих провокацій і створення якихось негативних моментів відносно Львова, Львівщини чи Галичини в цілому. Але націоналістична молодь міста старших не послухала і готується провести в неділю, 27 квітня, традиційну ходу в вишиванках від пам'ятника Бандері до пам'ятника Шевченку. Зупинити цю акцію може хіба рішення суду. Ми готові до будь-яких провокацій, у нас буде охорона на марші, хлопці, які забезпечуватимуть порядок на самому заході. Власне, якщо прийдуть люди з якоюсь символікою, чи, можливо, будуть якісь вигуки лунати з їхніх уст, то тоді цих людей просто будуть виводити з маршу, і, відповідно, ми будемо уникати таким чином провокацій. В інтернеті, в групі ми
поширюємо інформацію про те, що на марші ми забороняємо використання будь-яких масок. Відповідно, нас марш буде позитивним, святковим, в вишиванках прийдуть люди. Не створювати картинку для російських ЗМІ, не давати приводу говорити про фашизм, просять політики навіть з Києва. Але молодь налаштована рішуче. Правда, жодного ветерана дивізії цього року на марші не буде. Як і не буде звичних націоналістичних прапорів та свастик, аби не дратувати ворога. Ярина Матвій, Володимир Барчук, новини 2015, другий телеканал. Детальніше про потрібність відзначення дня заснування дивізії СС Галичина ми поговоримо з істориком. З нами сьогодні Микола Посівнич. Дякую, що завітали. Перше запитання. Спершу нагадайте, що це за дата, коротко глядачам. 28 квітня 1943 року вважається такою неформальним заснуванням дивізії Галичина. І від цього початку починається активна фаза її комплектації, відбору і проведення до стану бойової готовності. І це є така більше символічна дата, бо спочатку ще в березні 43-го року почалися поетапні переговори щодо його створення між представниками Українського центрального комітету на чолі з професором Кубійовичем та іншими громадсько-політичними діячами. І тому фактично ця дата є носить такий більш-менш символічний характер. Ви кажете символічний, чи варто тоді відзначати, ваша думка? В історії української дивізії Галичина війшла, має дещо неоднозначні трактування. З чисто суто таких національних позицій її треба вшановувати, бо більшість тих людей, які влилися в лави дивізії, дуже вагомий зробили вклад в розвиток української національної ідентичності, історії, саме опинившись на еміграції. Тому більшість з них людей це було високоінтелектуальні, освічені люди, які зіграли такі вагомі роль в життя української еміграції, діаспори, і більшість з них були чільними діячами українського громадського політичного діяча, тому їхній чин можна вважати, зокрема, на еміграції, дуже важливим саме для розвитку національної історії, культури, мови та все ж таки збереження українських традицій. Знову ж таки, на вашу думку, як би мало виглядати вшанування, і чи марш – це той формат, який підходить? На мою думку, в цей день, як і вшанування битв, чи воїн, чи початку заснування будь-яких пам'ятних дат, в українській, зокрема, в українських сьогоднішніх реаліях, потрібно звертатися до Дня пам'яті. Більше вшановувати на могилах, на цвинтарях, віднаходити тих невідомих вояків, які поховані, визначати пам'ять тих, яких погибли чи були репресовані. І тому цей формат таких зовнішніх виявів, демонстрацій, які мають одноразовий момент, тобто тільки один раз хтось собі натягне атрибути чи хоче на цьому показати, що є великий патріот, патріотизм полягає протягом року визначати цю подію. Тоді чи не вважаєте те, що відбувається зараз, провокацією свого роду? Ну, як завжди, ці наші історичні чи культурні розбіжності використовують, як можна зараз говорити, треті сили. І фактично ми протягом року не знаємо тих людей, які фактично є і хто їх організовує. Тобто все це робиться непрозоро і виникає на цій базі багато таких спекуляцій і домислів, які в переважній більшості не мають реальної бази на своїй основі, а лише є таким пропагандистським кліше, який використовує та чи інша сторона в боротьбі, зокрема в теперішній політичній ситуації. Нагадую, з нами був Микола Посівнич, історик, з яким ми говорили щодо теми, яку зараз маємо з шануванням Дня пам'яті дивізії СС Галичина. Як розкажуть про цей марш російські канали, можемо здогадуватися. Але й українці не відстають. Все активніше бойкотують їхні товари. Нині вже закликають своїх співвітчизників не користуватися послугами Сбербанку, а НБУ припинити дію ліцензії цієї фінустанови. Ініціатори економічного бойкоту у Львові запевняють, завдяки їхнім акціям львів'яни почали менше купувати російську продукцію. Сьогодні під прицілом бойкотувальників опинився Сбербанк Росії. Під музичний супровід прийшло туди кілька десятків людей з гарним настроєм повоювати. Музикою, патріотичними піснями і деякими піснями
з таким званим приколом, як «Раша Гудбай» в виконанні Вєрки Сердючки. Ми сьогодні хочемо теж підтримати всіх наших бойкотівників. Окрім звичного розклеювання листівок, цього разу активісти вирішили покреативити. Саме так пікетувальники зобразили Україну, яка може стати жертвою окупантів, якщо люди й далі вкладатимуть гроші у російські банки. Це символізує місце злочину. Знаєте, коли поліцейські обводять тіло мертве, так само от ми можемо обвести всю Україну, якщо ми й далі будемо спонсорувати Росію. Опісля бойкотувальники попрямували до управління НБУ на вулицю Коперника. Не встигли активісти відійти від банку, як його працівники швиденько замили сліди бойкоту. Наліпки з вікон поздирали, а написи крейди на асфальті змили водою. Тож, поки на Валовій наводили порядок, бойкотувальники продовжували креативити під стінами управління Нацбанку. Там вимагали контролювати діяльність російських банків в Україні, які, мовляв, фінансують сепаратистів. У нас в руках паперові можуть прилетіти до нас справжні і можуть наробити нам багато лиха і можуть забрати багато життів українців. Саме тому ми робимо таку попереджувальну акцію, поки що з паперовими літачками, а далі буде видно. Так, нехай вони хоч трошки зрозуміють, наскільки це важливо зробити це. Один з координаторів громадської ініціативи Олег Радик гордо називає Львів столицею бойкотного руху. Ви виписали 850 тисяч листівок, кільки листівок, які ми забезпечуємо всю Україну. Мінімум десь на 70% у Львові зараз впали в продажі. Ми не податково, ми не можемо це перевірити. Ми будемо звертатися в якийсь економічний огляд, щоб там це порахували. Такі заклики бойкотувати російське переконують львів'ян відмовитися від товарів окупанта. Стараюсь не купувати і закликаю теж не купувати. Я бойкотую. І мої діти бойкотують, і я бойкотую. Не купляємо. Я вважаю, що агресора щодо української держави в жодному випадку підтримувати не можна ні фінансово, ні економічно, в жодному плані. І треба створити всі абсолютно умови, щоб для самої Росії ця війна стала нестерпною. Марія Шепель, Володимир Барчук, новини 2015, Другий канал. Каже, до зустрічі на Другому телеканалі. Журналісти інформаційної служби вже завтра готові працювати для вас, інформувати про головне. Тримаємось, не прощаємось. Thank you.